В Миколаєві вшанували пам'ять загиблих ліквідаторів наслідків Чорнобильської аварії. До 900 дзвінків за добу медики екстреної служби розповіли про свою роботу. В Первомайській громаді встановили перші модульні будиночки, де житимуть люди, чиє житло знищила російська армія. До монумента «Скорботний янгол Чорнобиля» поклала квіти Валентина Мухіна. Восени 1986 року сім'я жінки переїхала до Миколаєва з Прип'яті. Це сталося ночі, 25 минут второго, з 25 на 26. Я чітко в окно бачила, коли бабахнуло, я з дитином маленьким, 2 годика ще не було дівчинки, лежала в лікарні. И окна больницы выходили на станцию. Ну, там километр с лишним до станции всего. И сразу, а потом, когда второй, два раза бахнуло, когда второй раз уже бахнуло, то стало светло в палате, зарево пошло, и все. А потом мы только в окно наблюдали, как этих бедных пожарников и всех везли в больницу. Они кто, кого несут, кого ведут, кто на четверех лезет. В больницу уже привезли их. Влада запевняла, виїхати потрібно на 3 дні. Їхали без речей, говорить Валентина. А ще автобуса не було, ми вже вийшли з під'їзду, з дому, з квартир. А я говорю, Боже, забула цвіти полити, за 3 дні засохнуть. Вернулась, полила цвіти, вийшла, сіла в автобус і уїхала. Щороку вшанувати пам'ять загиблих в результаті аварії на атомній станції приходить ветеран пожежної служби Олександр Савченко. До ліквідації наслідків чоловіки з колегами долучились восени 1988 року. Ми в пожежній частині номер 2 працювали по охороні станції, прямо через дорогу від станції була пожежна частина. Ми там несли службу караульну. Сутки там були, потім сутки відпочивали, і сутки були в резерві, а резерв там виїжджали десь на торф'яники, там, ну, в общем, займалися тою роботою, яка була потрібна. Кожну свої задачі були. Ну, я так міркую, що про гроші ніхто не думав, думали про захист. Ну, скажімо, от, фанатизму такого не було, що от ми патріоти, ми там от, герої, і все. Робили свою роботу і все. До меморіалу «Скорботний янгол Чорнобиля» присутні поклали квіти. На захід зібралось 50 людей. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Вороги наступають. Тобто, ну, вони наступають з особами, як сказати, то ли азартні, то ли під якоюсь дією, ну, психотропних препаратів, тобто неможливо, ну, нормальній адекватній людині, тобто лізти, якщо, ну, він підходить на розстояння 8 метрів. Тобто, ну, ну, така ситуація. Утримаємося, хлопці все держать. Найближчий контакт, ну, був позавчора. Відстань 6 метрів. Це найближчий контакт. Це просто його засирає, він, ну, вискав. Абсолютно, вони йдуть, підходять. Тобто вони знають, що стоїть позиція, і вони підходять, кричать, повністю балакають, ну, вони підходять на таке розстояння. Тобто, ну, не попереджають, що вони зараз зайдуть? Ні, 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 не попереджають, чи просто лізуть, і все. Коли працює важка техніка, тобто іноді позиції приходиться міняти. Тобто відкопуватися, займати другу позицію, держати. Тобто там говорять там напередодні, що от виїжджає танчик і ви? Так, тобто ти його чуєш, во-первых, ти, ну, коли стоїш на позиції, ти вже определяєш, коли він крутиться, коли він йде на зближення, коли він йде на віддалення, це все, ну, приходить, тобто, само собою, ну, просто координіруєш з артою, арта теж дивиться, працює по ньому. Стріляють, біжиш, далі йдеш. Теж сильно не побіжте, тому що теж подумайте, ви ж там 2-3 дні побули, це броніки нічого не знімали, це фізично, морально тяжко. Плюс назадча дорога, це все на втомлює, як вони крутіть. Багато не набігаєшся. Їжа, БК, все. Їсти треба, воду пити так само треба. Якщо якийсь там подвал знайшов, компотик ще нормальні, а повезло. Буває таке, що вода може закінчитися.
напрямок назвали надскладний. І тоді, як штурми піхоти, штурмові групи заходять в дуже великих кількостях, дуже часто, іноді не заходять, але іноді дуже часто заходять. Артилерія, яка працює постійно, майже працює і по позиціям, і по точкам управління, і тиловим, і тим, що знаходиться на передньому краю. Не відбувається ротація. Вони заходять, дуже сильно, інтенсивно проводять штурмові дії. Десь за тиждень-півтора в них закінчується той штурмовий потенціал, тому що люди йдуть у відмову. Там 5 людей реально стоїть, наприклад. Стоїть 5 людей і не пропускає там 40. І вони це, коли починають розуміти, то вони йдуть у відмову. Тобто вони відмовляються заходити, відмовляються йти на штурм, і там десь якийсь час тихо, потім знову ротація і все. Але людей в них, скажімо так, набагато більше, ніж нас. Ми воюємо краще, а їх просто набагато більше. Людський ресурс. Важко оцінити насправді в наш час. Особливо в підрозділах, таких як десантна штурмова рота. І люди, які приходять, вони реально б'ються до кінця. У нас є дуже багато історій, як 5, 6, 7 людей відбували штурми зводних груп, ротних груп, противника. Просто за рахунок того, що вони не боялися і воювали всі. Всі відцілювалися, хто не міг відцілюватися, той заряджав патрони. Там були і поранені, і загиблі були з числа тих людей. Але вони не здавалися і продовжували відцілюватися. Так, зачекайте, будь ласка, в якому місці ви знаходитесь? До центральної диспетчерської надходять усі виклики з Миколаївської області з номеру 103. Саме тут диспетчери дізнаються усю інформацію для бригади швидкого реагування. Дзвінків надходять від 750 до 900. В різні часи доби різна кількість викликів. На прийоми виклику працює від 4 до 5, в основному 5 диспетчерів. Зараз на ці кількість дзвінків це достатньо, бо в довоєнний час у нас були 1200 і 1600 дзвінків. Під час активних обстрілів міста та області до диспетчерської надходило сотні викликів, розповідає Людмила. Під час обстрілів дійсно викликів надходило дуже багато, тому що люди у стані стресу, викликаючи швидку, вони не можуть описати, скільки там постраждалих, які у них травми. Вони тільки повідомляють, що трапилось, і місце, де це знаходиться. І тоді тут вирішувалося, скільки туди направити машин. Розказуйте. Жалоби, які є у вас? Головокруження, слабощі? Лікарка бригади екстреної медичної допомоги Юлія залишалась у місті з перших днів повномасштабної війни. Жінка говорить, виїжджає на виклики по місту та області, аби швидко евакуювати та реанімувати поранених. Різні виклики були. Були і там, коли прильоти були, ми виїжджали на виклики, от коли будинки обстрілювали ракетами також. От люди під завалами були також. Ну, ми чекали, поки нам достануть, а потім надавали медичну допомогу. Різні були. Ну, важко, і люди на мінах підривалися також, от, брали снаряди якісь в руки, такі недозволені там. За межі Миколаєва ми виїжджали, і діти були також у нас, які підривалися, потім ми їхали, забирали в лікарню, везли обласну. Коли масові обстріли Миколаєва з боку російських військ припинилися, викликів стало менше, говорить Юлія. Найчастіше виїжджають до літніх людей. Серцево-судинна, ну якби таке от в загальному там старші люди, аритмії, таке от гіпертонічні кризи. От, ну, інфаркти день 10-11, отак от. Там, ну, 9-10 літом, зазвичай менше трошки, зимою більше, ще й вірус не додається. Подобається, потрібно любити свою роботу, щоб працювати на швидкі, мені здається. 89 бригад екстреної медичної допомоги працює щоденно та цілодобово по всій Миколаївській області, розповів головний лікар Андрій Самойлов. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.
Чекають на модульний будинок Любов, її донька Таміла та трирічний онук Іван. Будинок цієї сім'ї зруйновано вщент, родина облаштувала побут в стайні. Я казала, у домі тут, щоб поставили, бо я так не буду його брати, той будиночок, буду в сараї жити. Ну, а туди ходити я не збираюся. Вон, дома вискочив, там щось робиш. Ми очікуємо, що у дворі нашому буде будинок. Я не знаю, може на рік. Вони дають на полгода всього, може на рік, може нам дадуть на, як зробимо, на год, а там може то, більше. А якщо зробимо кухню, угол доложимо, все встановимо в кухні, то тоді дамо людям, теж треба, ділитися ж треба. Монтажем модульних будинків займається підрядна організація. На монтаж одного житла витрачають 8 годин. Пол збираємо із поддонів, все в принципі екологічне. Пол із поддонів, каркас алюмінієвий. И панели утепленные. Все закручивается на хомутах. Все пластиковое. Раз, два. И сверху закрывается утеплителем 100 мм стекловатый. 100 мм. На деревянный каркас стекловатый. И в принципе все. За словами Ивана, чоловіки в Рівному проходили тижневе навчання. Получали сертификат на сборку этих домиков. Никаких тонкостей нет. Все, в принципе, элементарно, но требование такое, что надо пройти обучение, чтобы собирать их. Соблюдены все меры предосторожности. Огня внутри нету, масляный радиатор, солнечная панель для зарядки батареи, если нету электричества. Ну и 220 также подведено, но в принципе проблем нет, если соблюдать все меры безопасности. Модульні будинки розмістили в центрі села Партизанське. Ці будиночки, вони будуть курсувати по Партизанському, тобто люди приїхали на цьому тижні, одна сім'я, наприклад, в цьому будиночку. Виїжджаючи, друга сім'я заїхала, вони ключ, як то кажуть, по описі передали від будиночку, і інша сім'я зайшла. Тобто це не одноосібне користування цього будиночку. Це тимчасовий прихисток, який надалі буде використовуватися всіма жителями цього села. Люди собі відбудували будинок і повернулися в свої стіни, а цей же будиночок буде призначатися для іншої сім'ї, яка готова відновлювати свою там будівлю, присадибну ділянку. Однією із таких важливих умов – це підключення електромережі, газомережі і водомережі. На жаль, будинки не облаштовані туалетами, однак ми зараз виходимо з цієї ситуації яким чином? Будемо завдяки USB. Створювати такі туалети, встановлювати на вулиці. На Первомайську громаду виділили 10 модульних будинків. Два будинки пішли на благодатне, тому що там зараз проживає 10 осіб, але фермер, який займається своїм господарством, він іще 5 людей привезе. І тобто два будиночки, які вмістять до 10 осіб, 10 осіб, будуть їм таким тимчасовим прихистком. І фактично, я так собі думаю, що ще близько десятка, двадцятка будинків ми ще отримуємо для того, щоб закрити потреби жителів і тих 5 населених пунктів. 6 із 10 будинків вже зібрані. Заселення людей планують на початку травня, говорить начальник Первомайської селищної військової адміністрації Максим Коровай. Ніна Булах, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.